15 січня. Сьогодні згадуємо святого отця нашого Сильвестра, Папу Римського. Папа Сильвестр управляв паствою Христовою мудро і з любов'ю. А коли Арій почав ширити свою єресь і в Нікеї зібрався перший Вселенський собор 325 року, на якому було засуджено аріян, святий Сильвестр через слабкість не міг сам поїхати туди, як видимий глава церкви, провадити собор. Тому послав двох своїх делегатів – Вита і Вінкентія. Того ж року він зібрав у Римі багатьох єпископів і урочисто затвердив усе, що задля добра і чистоти Святої Католицької і Апостольської церкви було вирішено на Нікейському соборі. Він увів в управління церквою багато поліпшень, а священникам заборонив займатися торгівлею, роздавав убогим милостиню і всім радив спастися через діла милосердя. Помер святий папа Сильвестр у великій святості 31 грудня 325 року. Понтифікат його тривав 21 рік, 10 місяців і 11 днів. Це був лише третій папа, що помер природною смертю. 30 його попередників, що засідали на престолі святого Петра, померли мученицькою смертю. Всі вони своїм життям дали свідчення за Христову віру. Дорогі в Христі, брати та сестри, чуючи голос святого папи Сильвестра, голос про милосердя, наслідуємо його і творімо милостиню нашим ближнім.